Минулого року завершилась гучна справа щодо хіта Blurred Lines. Феміда визнала Робіна Тіка, Фарела Вільямса і Тіая винними у плагіаті. І зобов'язала сплатити 7,4 мільйони доларів родині покійного Марвіна Гії. Музиканти свою провину не визнали і вирішили подати апеляцію. А сьогодні вони перейшли від слів до діла. Свою позицію зірки пояснюють негативним впливом вироку на їхню подальшу кар'єру та репутацію в індустрії. Героїні наступного сюжету теж доведеться провести не одну годину у судовій залі. Подробиці вже за мить. Останнім часом нового музичного матеріалу від Аріани Гранде не надходило. А от її попередні сингли постійно фігурують у заголовках шоу-бізнесових видань. Спочатку світські пліткарі пропонували передивитись кліп на композицію «The Way», яку у 2013-му Аріана створила з Маком Міллером. Недавно у парочки зав'язався пристрасний роман, а тепер нагадав про себе і трек «One Last Time». Він побачив світ у серпні 14-го, а незабаром Аріана підкріпила його драматичним роликом. За сюжетом «Планета на межі знищення» відео у дусі Армагеддона розповідає історію закоханої дівчини, яка відчайдушно проривається крізь натовп розгублених людей, аби врятувати свого коханого. Але, на жаль, історія не матиме хеппі-енду. Закохані зустрінуться на даху, аби обмінятись останнім поцілунком перед тим, як комета знищить Землю. Трек «One Last Time», записаний у співпраці з Девідом Гетою, став п'ятим і останнім синглом на підтримку другого студійного альбому співачки «My Everything». А тепер обом зіркам доведеться провести не одну неприємну годину у судовій залі, переконуючи, що «One Last Time» – оригінальне творіння. Відомий у зіркових колах автор пісень стверджує, композиція Аріани – плагіат. Добитись правди він намагається через суд, в якому днями зареєстрував позов. Ще й Гетту у ньому зазначив як другого відповідача. Якщо Феміда не стане на бік Гранде, їй доведеться поділитись прибутком від реалізації «One Last Time». Хоча композиція не надто прийшлась до душі критикам, її комерційний успіх потішив співачку. Сингл отримав статус платинового в одразу 6 країнах світу. У фіналі кліпу на Аріану і людство не чекало нічого хорошого. Чи буде у виконавиці з її «One Last Time» хеппі-енд у реальному житті, покаже час.